Необхідні речі для українських армійців віднині виготовлятимуть за затвердженими нормами. Рішення про запровадження перших стандартів речового забезпечення сьогодні прийняло Міністерство оборони. Про це фактом повідомила керівник департаменту державних закупівель Неллі Стельмах. Документ був створений для Міністерства оборони безкоштовно. Система розроблена відповідно до стандартів НАТО. Зокрема, нововведення дозволить не замовляти речі в окремих підприємств, а орієнтуватися на потреби військових. Наразі розроблено стандарти сумок для аптечок та тканин для літньої форми. На черзі – підготовка документації на взуття та головні убори. Хтось колись написав, що ізділля має виглядати так – і еталону образцу. А это быть не должно. Мы утвердили первые стандарты Министерства обороны. А это мы разработали сами. Это мы говорим, мы хотим вот это. Страна, делайте, пожалуйста.